Привіт! А чи знаєш ти, що починають свій шлях більшість крутих айтішників? Я впевнений, що ти зможеш знайти відповідь на це запитання, проте поки не усвідомлюєш цього. Що ж, давай згадаємо, з чого ти починав вивчати програмування? Щось мені підказує, що це був перший сайт, що написаний в блокнотику. Вірно? Ласкаво просимо до нашого третього уроку проєкту Nure OEM School. Протягом перших двох випусків ми з тобою поговорили про більш загальні речі. А саме, до чого взагалі тут кафедра EOM? Хто ми ще маємо тебе навчати? А також ми проговорили про теми майбутніх уроків. Сьогодні ж у нас третій випуск і зараз ми з вами поговоримо про інтернет-технології. Тому не буду тамувати, мене звати Андрій і поїхали! Головне питання. Що ж таке HTML? HTML – це стандартна мова розмітки в мережі інтернет. Простіше кажучи, наші браузери зчитують HTML-документи, інтерпретують їх код в інтерфейс і відображують це на екранах наших моніторів. За допомогою технологій, що надає HTML, ми можемо зобразити на веб-сторінках різні додатки, посилання, тексти, абзаци, заголовки, картинки і багато не менш цікавих та важливих речей. Виникає також цікаве питання. А за допомогою чого це все реалізовується? Що ж, документ, реалізований на HTML, являє собою певний набір символів та елементів, що обмежений тегами. Далі виникає абсолютно логічне питання. Як та за допомогою чого реалізовуються ці всі вищі перелічені елементи? Що ж, наприклад, тобі треба вивести на твою веб-сторінку заголовок «Третій урок Nure OEM School». Для того, аби тобі це зробити, треба прописати рядок, що з'явився внизу цього екрану. Просто зараз перед собою ти бачиш найпростіший код HTML, який зображує простенький текст, заголовок, картинку та посилання. Начебто все чудово і виглядає структуровано і класно, проте якось суховато. Правда? Для того, аби різнобарвити всі наші сторінки, використовується технології CSS – Cascading Style Sheet, або з перекладу – каскадні таблиці стилей. Тож саме так розшифровується ця абревіатура. Тож, CSS – це мова стилей, що створює зовнішній вид документа, написаного за допомогою мови розмітки. CSS використовується для задання різних блоків, кольорів, зміни шрифтів і того подібного. Давай повернемося до нашого прикладу. Просто зараз ти бачиш перед собою зміни назви заголовку, також ти можеш побачити різні кольорові блоки, що ми додали, і того подібного. Проте досі це все виглядає якось суховато. І виникає також питання. Тож, як сучасні фронтендери роблять дійсно такі круті, цікаві та інтригуючі певною мірою сайти. Що ж, як пов'язана JavaScript з інтернет-технологіями? Що таке PHP та для чого він потрібний? Просто зараз ми поговоримо про це з викладачем кафедри EOM Георгієм Іващенко. Тож, ласкаво просимо до нашої розмови. Вітаю. Доброго ранку, Андрій. На початку сьогоднішнього випуску ми поговорили про такі технології, як HTML та CSS. Розкажіть, будь ласка, більш детально, де та як використовують ці технології сучасні айтішники? Дякую за питання. По-перше, без мови розмітку, без мови розмітки HTML веб неможливий. Взагалі, розмітка за допомогою мови HTML, Hypertext Markup Language, вона може бути сформована як власне розробником, як зазвичай і робиться, чи може генеруватися різними засобами, зокрема на сервері. Але принципово браузер має справу виключно з тими форматами, які він розуміє. Взагалі, з іншими форматами теж, але якщо ми говоримо про розмітку, то це HTML. І взагалі ми можемо створити усю сторінку за допомогою виключно мови розмітки. Але такі веб-ресурси, вони будуть важко підтримуватися, їх буде важко розвивати. Виглядати вони будуть дуже сумно. Якщо ми не використовуємо можливості каскадних таблиць стилів, CSS, для оформлення. І взагалі CSS це ж не тільки про налаштування кольорів тексту, фону, границь яких-то, чи про можливість погратися зі шрифтами для тексту. Сучасний CSS дозволяє гібко керувати розміщенням елементів. І взагалі сучасні каскадні таблиці стилів, вони дозволяють виконати багато того, для чого взагалі спочатку використовувалася мова програмування JavaScript. Тобто спойлери, це контент, який
від користувача прихований та відображається при його, ну, за його бажанням, так, ну, клікнути кудись. Чи, наприклад, вкладки, ну, коли користувач може переключатися між блоками контенту, ну, між відображенням окремих блоків контенту, мені навігації. Ну, за допомогою JavaScript, усе це зробити, звісно, зручніше. Ну, мабуть, і зручніше теж, і можливості більше, але все це можна зробити і без JavaScript, а використовуючи суто каскадні таблиці стилів. Ну, звісно, їх сучасний варіант. CSS взагалі теж не завжди пишеться розробникам, так? Дуже широко використовуються CSS-препроцесори, ну, які мають власний синтаксис, тобто можемо говорити про вихідний код для каскадних таблиць стилів. Ну, а на виході ці засоби вони генерують коректний CSS-код, який вже буде розумілим для браузера. Ну, але розробнику, навіть якщо він сформував той вихідний код для CSS-процесору, все ж необхідно розуміти і той CSS, що буде на виході, ну, щоб розуміти, чого ж воно не працює так, як було задумано спочатку. А це нормальне явище. Помилок взагалі, ну, не варто їх дуже боятися. Так, продовжимо. Ну, тобто, я ще до чого веду, що і мова розмітки HTML, і каскадні таблиці CSS – це невід'ємна частина сучасного веб. Ну, якщо спрощувати, то за допомогою HTML ми вказуємо, що саме буде на сторінці, тобто які елементи взагалі будуть у нас в нашому документі, а за допомогою CSS, тобто каскадних таблиць стилів, ми визначаємо, як усі ці елементи будуть відображатися. Ну, тобто HTML показує, що у нас буде на сторінці, а CSS керує тим, як ось це, що буде відображатися для користувача. Ну, тобто те, що безпосередньо бачить користувач у браузері, це взагалі і побудовано за допомогою HTML та CSS. Програмну логіку веб-стосунку користувач, як правило, не бачить. Угу. Розкажіть взагалі, чому дійсно важливо вчити їх? Зрозумів, дякую за питання, тому що, ну, взагалі до цієї мови розмітки, ну, HTML, якось у програмістів відношення досить скептичне. Ну, це неодноразово спостерігав, але воно, ну, це не виправдано. Я вважаю, що HTML та CSS є дійсно важливими, і я спробую поступово зараз це довести. Це буде надовго. Так. Ну, у чому справа? Ну, розумієте, проблема в тому, що поняття веб-розробник, ну, якому чи потрібно HTML, CSS, чи не потрібно, ось дискусійне запитання. Ось веб-розробник – це дуже широке поняття. Ну, це років там 20 по тому, можливо, було бути одним досвідченим фахівцем, який міг займатися там і дизайном ресурсу, і його оформленням, і логіку мог реалізувати, причому і клієнтську, і серверну. Ну, чому так було можливо? Ну, тому що 20 років по тому такого можливості, тобто того, що взагалі можливо було реалізувати в контексті веб-розробки, воно було, ну, несправедливо менше, ніж сьогодні. Так, тоді теж проблем вистачало. Ну, які можна згадати. Ну, наприклад, проблеми з підтримкою різними браузерами стандартів. От те, що інколи називають браузерними війнами. Ну, коли одні і те, і ті ж можливості різними браузерами підтримуються, ну, уж зовсім по-різному. Зараз цим дещо покраще, але обсяг знань нині став такий, ну, що бути єдиним фахівцем веб-розробнику, ну, можливо, звісно, але на невеликих проєктах, ну, чи нескладних ресурсах якихось. Ну, для того, щоб це зрозуміти, так, я спробую більш детально описати, а з чого взагалі складається процес розробки, ну, звичайного веб-ресурсу. Дуже коротко. Так, ну, для спрощення, припустимо, що контент вже в нас є, чи їм буде займатися окрема людина, і веб-розробник цього з цим стикатися не буде. Винесемо залапки, що контент взагалі це найважливіший елемент веб-ресурсу. Веб-розробники якось про це інколи забувають. Ну,
Ми взагалі контент та й не займаємося. Контент він специфічний для окремого ресурсу, тому ми зараз будемо говорити саме про процес розробки веб-ресурсу, а не про процес наповнення його чимось таким, ну, взагалі, ради чого цей ресурс і створювався. Так, ну, спочатку можна сказати про верстання сторінки. Ну, тобто створення того документу, який побачить користувач у браузері. І тут вже можливо розподілити питання оформлення сторінки та, власне, дизайн. Ну і на цьому можна самих розробників поділити на того, хто може нарисувати макет ресурсу, і того, хто зможе потім по цьому макету створити HTML-документ. Ну, звичайно, з використанням і каскадних табличок стилів, ну, як стильових засобів. Ще приблизно на цьому етапі буде доречно втручання фахівця з пошукової оптимізації, ну, SEO фахівця. Так, ну це вже ускладнення. Ну тож, спочатку ми маємо якусь ідею ресурсу, по, ну, закладному випадку, якесь ТЗ, так, технічне завдання. Веб-дизайнер створює макет. Ну, макет – це звичайний графічний файл, це багатошаровий графічний файл, як правило, у форматі PSD, ну, тобто працювати з фотошопом буде потрібно більше. Ну, а верстальник по цьому макету, по якому можна побачити, який розмір там окремих елементів, взагалі, які елементи будуть потрібні. І ось верстальник, отримавши від дизайнера такий PSD-файл, він може створити, зверстати веб-сторінку. Ну, простіше кажучи, по малюнку створити веб-сайт. Ну, сторінка – це добре, статична сторінка. Але статичних сторінок, на яких користувач може щось прочитати, подивитись і усе, ну, їх у сучасному вебі небагато. Ну, ось той звук, через який ми з вами ще спілкуємося, це взагалі ілюстрація цієї тези. Тобто, значна частина сучасного вебу, вона інтерактивна. Ну, що це означає? Що сторінка, ну, ресурс під час його користування окремим користувачем, він змінюється, ну, залежно від того, ну, які дії виконує користувач на цьому ресурсі. Ну, найпростіший приклад, просто під час скролінгу в нас на сторінку підгружається новий контент. Ну, тож потрібно описати логіку, як буде змінюватися сторінка, ну, ось при цьому процесі. І тут вже без мови JavaScript не обійтись. Потрібно якось надсилати запит на сервер за новими даними, якимось чином змінювати сторінку, ну, не порушуючи, звісно, її структуру. Ну, тож на цьому етапі вже після дизайнеру, після верстальнику і за компанією SEO-фрицем вже потрібен фахівець з фронтенд-розробки. Ну, взагалі, якщо ми говоримо про веб-розробку, то глобально можна поділити фронтенд, те, що бачить користувач, ну, дуже спрощено, і бекенд. Це та логіка робота вашого стосунку, яка виконується суто на сервері. І вона принципово від користувача прихована. Ну, взагалі, в нас бекенда може і не бути, але поки що про це говорити не будемо. Так. Ну, веб-розробка – це дуже обширна галузь. Там можна говорити про, ну, досить часті виключення, так сказати, з загального випадку. Ну, але у загальному випадку в нас є фронтенд, є бекенд. Так. Так, ну ось, якщо ми говоримо про фронтенд, так, на якому панує мова JavaScript, ну, дані, які будуть використовуватися клієнтською частиною нашого стосунку, вони, ну, їх потрібно звідкись підгружати. Ну, тобто дані беруться з серверу. А на сервері вони якимось чином зберігаються. Ну, тобто потрібна ще якась SKBD, система керування базами даних. Там, наприклад, там MySQL, MySQL сервер, там SQLite і багато інших. Ми з деякими з них будемо знайомитися, а взагалі з багатьма з них для наших студентів є окремі курси. Так, на ІТХі, ну, на ІТ-технологіях ми лише використовуємо ці знання, ну, стосовно системи керування базами даних. Ну, повернемося до бекенду. Системи керування базами даних, ну і взагалі серверні, їх з бази даних, вони використовуються, якщо ми говоримо про дані, які стосуються цілком усього ресурсу.
А якщо ми говоримо про дані, які специфічні для окремого користувача, ну, їх можна зберігати взагалі і на боці користувача, і сервер для цього можна і не використовувати. Але якщо ми щось зберігаємо на боці користувача, ну, ми знову ж таки стикаємося з мовою JavaScript. Ну, тобто це приходить зворотньо до проблем фронтенд-розробника. Так, ну, взагалі, робот-сервер, то я так про бекенди не закінчив. Робот-сервера – це, у загальному випадку, якась генерація відповідей на запити від браузера користувача. Ну, найпростіший приклад запиту від користувача – це коли користувач щось увів у строку адреса у браузері, натиснув Enter, ось, все, вже був відправлений запит на сервер. Ну, сервер якимось чином повинен відповісти на цей запит. Ну, у найпростішому випадку він статичний контент віддає, ну, якщо ми говоримо про бекенд-розробку, то це передбачає, що сервер згенерує відповідь, ну, ось саме на цей запит, саме цього користувача. Ну, чого я уточнюю, що саме цього, ну, бо дуже часто сервер, ну, і не визначає, а чи взагалі потрібно з цим користувачем працювати, чи ні. Ну, поняття авторизації, я гадаю, всім знайоме. І це тільки початок роботи бекенду. Так, ну, для чого, що для робота серверу може бути використано? Ну, найчастіше використовується мова PHP. Так, звісно, є багато варіантів цієї мові, але найчастіше використовується саме PHP. Але фахівець, який займається серверною частиною, бекенд-розробкою, він теж не завжди може впоратися самостійно. Я говорив про дані. Робота з даними інколи може бути, ну, дуже складною і вимагати специфічних навичок. І буде потрібен ще й окремий фахівець з використанням різних систем керування базами даних, який володіє теорією баз даних. Там теж все далеко не так просто. Ну, тобто, я до чого усе це говорю? Що під терміном веб-розробник, ну, про якого ви запитували, да, чи потрібно йому там HTML та CSS, ось у цьому та й проблема. Що, а що мається під веб-розробником? Тому що, у загальному випадку, веб-розробником може вважатися дизайнер, ну, який створює макет, без нього якось ми навіть починати не зможемо. Верстальник, ну, тому що він, власне, створює те, що бачить користувач. Фахівець SEO, ну, тому що без його роботи є ймовірність, що, ну, розробник та свій продукт побачить, а ось користувач ні. Це, власне, заперечить якось меті створення веб-ресурсу. Звісно, хто є веб-розробником ще? Фронтенд-розробник. Це те, що, ну, мабуть, перш за все асоціюється з веб-розробкою. Ну, і, звісно, фахівець з бекенд-розробки. Це теж веб-розробник. Ну, тобто, програміст, який, ну, умовно кажучи, володіє мовою PHP, та може використовувати там якусь SKBD, ну, таку, там, як MySQL, для зберігання даних свого ресурсу. І усі вони вважаються веб-розробниками. А це ще не все, там десь неподаліку є архітектори, тестувальники, проєкт-менеджери, ну, у залежності від складності ресурсу. Тож я до чого веду? У сучасному вебі, ну, у сучасній веб-розробці, потрібні фахівці з дуже різними знаннями, які інколи між собою та й не досить, не дуже пересікаються. Ну, ось я і нарешті дійшов до того, про що було ваше запитання. Так, чому HTML та CSS є важливі для веб-розробника? Ну, тому що вони необхідні для низки фахівців, які задіяні при веб-розробці. Тобто дизайнер може взагалі не знати ні HTML, ні CSS. Йому важливо володіти фотошопом та розуміти принципи побудови зручного інтерфейсу користувача. Ну, але якщо той макет, який створить веб-дизайнер, буде побудований з урахуванням того, які можливості зможе використовувати верстальник при реалізації цього макету, ну, верстальник буде дуже вдячний такому дизайнеру. Ну, і взагалі,
ось таке урахування можливостей з боку дизайнеру, ну, воно дуже спростить спілкування у команді. Ну, а це, звісно, добре. Ну, не є необхідним, але добре. Ну, в рестайлінг, до речі, ну, йому, як уж нікому іншому, потрібно не просто володіти HTML та CSS, а бути дійсно досвідченим фахівцем. Незважаючи на відносну простоту як мову розмітки, так і касантових стилів, ну, у порівнянні з мовами програмування, але для того, щоб стати досвідченим фахівцем, саме у цих галузях, ну, теж буде потрібно досить великий час, і тому окремий фахівець, який є верстальником, який спеціалізується саме на використанні HTML, на використанні засобів CSS, а там ще і при процесори підтягнуться, і ті ж сили запитання. Тож, ось цьому фахівцю HTML та CSS, ну, вкрай необхідно. Що ж, на цьому, напевно, все. Сподіваємося, нашим абітурієнтам та студентам було цікаво, та вони для себе знайшли щось цікаве та нове. Дякую. Так, до зустрічі.